Серед пасажирів лайнера, який зазнав катастрофи у казахстанському місті Алматы, були двоє українців. Вони живі. Про це повідомив директор департаменту консульської служби МЗС України Сергій Погорєльцев. Літак впав сьогодні вранці, практично відразу після зльоту. На борту знаходилися 100 осіб, члени екіпажу і пасажири, зокрема 8 дітей. За останніми даними, 15 загинули. У лікарні доставили 66 постраждалих, 12 з них у важкому стані. Оскільки і досі тривають пошукові роботи, цифри можуть змінитися. Більше про аварію у сюжеті Аліси Орлової. На місці трагедії тривають рятувальні роботи. В них задіяні близько 1000 надзвичайників і більше 70 одиниць техніки. На місці чергують 33 бригади швидкої допомоги. При падінні лайнер не загорівся. Це дозволило медикам і рятувальникам негайно почати евакуацію. Більшість поранених вже доставили в міські лікарні. Самоліт упав! Ціла куча людей! Розбились! Літак «Фокер-100» авіакомпанії «Байкеєр» виконував рейс з Алматы в столицю республіки Нур-Султан. На борту перебували 95 пасажирів і 5 членів екіпажу. Злітав в умовах густого туману. За кілька хвилин після злету лайнер почав втрачати висоту. За іншими даними, він так і не зміг її набрати. І пробивши бетонну огорожу, врізався в двоповерхову будівлю в житловому секторі неподалік литовища. Сьогодні утром 7.30 в Алгарське районне управління поліції поступило сообщение о том, что на окраине поселка Гульдала крушение самолета. На место происшествия прибыло сотрудники районного управления Талгарского рода, Илийского рода и Межказахского рода. Свої співчуття сім'ям загиблих висловив чинний президент Казахстану Касым-Жомарт Токаев, а також перший президент республіки Нурсултан Назарбаев. Спеціальна урядова комісія з'ясування причин авіакатастрофи вже працює на місці аварії. Попередньо названо дві можливих причини трощі – технічна несправність або помилка пілотів. До з'ясування остаточних обставин події польоти літаків даного типу і діяльність авіакомпанії БКР тимчасово призупинили. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.